Новий ковідний антирекорд за останню добу в Запорізькій області понад 300 нових хворих на коронавірус. Двоє померли. Всього з початку пандемії у регіоні зареєстровано 7092 лабораторно підтверджених випадки: 586 серед дітей за добу 11 та 615 серед медичних працівників за добу 15. Продовжують лікуватись 5125, із яких 750 в стаціонарах, 4375 в режимі самоізоляції під наглядом лікарів. Протягом 21 жовтня обстежено 1884 особи, в тому числі 1735 на базі Запорізького обласного лабораторного центру МОЗ України. Виявлено 309 нових випадків захворювання.